Шановні телеглядачі, якщо ви стали свідками події від кумедної до надзвичайної, маєте її відеозапис і згодні розмістити в нашому ефірі, телефонуйте або шліть листа. Станьте співавторами програми «Насправді». Вітаю, ви дивитеся проєкт 11-го каналу «Насправді». Сьогодні наша тема про те, як вільно і безпечно пересуватися містом, чи то пішки, чи на авто. Адже у Дніпрі з цим якась біда. Усі всім заважають. Матеріал про це буде за кілька хвилин. Ну а зараз згадаємо головні події тижня, що минув. У Павлограді триває суд стосовно збитого на Луганщині Іл-76. Як відомо, трагедія забрала життя 40 військовослужбовців 25-ї бригади та 9 членів екіпажу. Цього тижня почали допитувати генерала Віктора Назарова, який на той час був першим заступником керівника АТО. Обвинувачений свою провину визнавати відмовляється, ба більше перекладає відповідальність на інших. Клени та дуби по-звірячому повирубували у лісосмузі неподалік від Новоолександрівки. Дрова перед зимою – то ходовий товар, тож чорні пилярі лишили за собою чимало пеньків. Порушників вхопили за руку місцеві мешканці, які викликали поліцію та лісників. Попередні збитки від спиленої деревини сягають півмільйона гривень. Міський голова Борис Філатов особисто оглядав, що там відбувається з ремонтами на набережній. Зараз від МРФ Херсонського мосту почали оновлювати покриття пішохідної частини та велозони. Його хочуть зробити із неслизького граніту. Крім того, обіцяють вимостити декілька зручних виходів до Дніпра. А на ділянці від Космічної до Південного мосту реконструюють тротуари і повністю замінять асфальтобетонне покриття. Гроші, бюджет та розпили знов-таки грошей та бюджетів. Про таке писали наші колеги з інших засобів масової інформації Дніпра. Дивимось огляд медіа. Багато галасу наробили повідомлення про майже чарівні зупинкові комплекси, що збираються невдовзі встановити по місту. На Забибі написали про це і розмістили фото. Комплекси будуть облаштовані вбудованими антивандальними обігрівачами, приладами для підзарядки телефонів, кнопками виклику поліції та навіть вайфаєм на додачу. Найголовніше, що витрачатися на це диво будуть орендарі торговельних павільйонів, які отримують дозвіл працювати на цих зупинках. Черговим антикорупційним розслідуванням поділився ресурс «Бюро UA». Мова про сувеніри, які, як завжди, закупає міськрада. Та справа в тому, що на ручки, блокноти та термоси збираються витратити більше мільйона гривень. Журналісти певні, що ціни на сувеніри завищені вдвічі. До того ж, їх прикрашатиме ім'я Бориса Філатова, що якось вже зовсім незручно. Стало відомо, яка фірма і за скільки відремонтує центральний міст у Дніпрі. Такий матеріал дала газета «Ліца». Переможцем конкурсу став завод «Майстер-профі», який виграв тендер на реконструкцію за 177 мільйонів гривень. Журналісти видання зазначають, що конкуренти заводу, які готові були дати нижчу ціну, відсіялись через відсутність деяких довідок. Крім того, фірма-переможець може бути пов'язана з батьком секретаря міськради В'ячеславом Мішаловим, повідомляють «Ліца». Сайт 056.ua написав про те, як Самарська районна влада разом з місцевою поліцією витрясають з дрібних підприємців горілку та гречку, аби привітати ветеранів міліції. Якщо ж підприємці відмовлять, їх погрожують замордувати перевірками. Цей матеріал дається з посиланням на Фейсбук відомої у місті волонтерки та правозахисниці Юлії Сегеди, яка допомагала писати скаргу меру та керівництву обласної поліції на те, що відбувається.
У будь-якій ситуації людина може помилитися. Дорожня система – ніколи. Відірвані знаки або просто не встановлені, бо не встигли чи не вистачило грошей. Раніше такі виправдання чули від представників Дніпродорсервіс, коли мешканцям уривався терпець. Сьогодні існують вигідні для пасивної частини Дніпра активісти, що постійно смикають за наболіле, та небайдужі громадяни, яким неважко фіксувати і доводити до відома відповідних структур факти недбалості на дорозі, яка може призвести до чиєїсь загибелі. Ну, дуже зручна ситуація для інших, правда? А раптом всі й одразу спробують зробити на своїх посадах все ж таки щось важливе та корисне, не набираючись і без того сумного досвіду, одразу почати використовувати позитивний світовий. Сьогодні поговоримо про активний дизайн міського простору, а саме вуличний, як запоруку безпеки для всіх учасників руху. Розширення вулиць міста в ім'я безпеки можна порівняти з роздачею пістолетів з метою стримування рівня злочинності. Американський урбаніст Джеф Спек. Є така статистика: 95% смертельних дорожньо-транспортних пригод можна уникнути, якщо змінити пасивне проєктування більшості автошляхів на активне. Найголовніша проблема безпеки учасників руху – це широкі смуги і мінімум візуальних перешкод, що знижують ризик аварії. Це нам дісталося з принципів будування швидкісних магістралей радянських часів. Через це посеред міста автомобілісти дозволяють собі їхати 80-100 км на годину, де знак 60, бо фізично можуть це зробити. Додамо вздовж розумну парковку та дерева, розширену пішохідну частину на перехресті та острівець безпеки. Маємо обережного водія, що слідкує за розміткою та встигає побачити пішохода. Та-дам! Це і є активний дизайн. А що на наших вулицях? Разом з патрульним інспектуємо небезпечні перехрестя міста – Гоголя, Патержинського. Чи то зірки так стали, чи все ж таки за розумілість водіїв постійно їх тут зіштовхувала різними частинами залізних коней. Тримайте світлофор, що запрограмований окремо на повороти. Поруч знаки, кому поступитися. Але… На даному перекрестку буває, навіть коли працює світлофор, буває аварійні ситуації. Це непонімання, від чого ви такого? Тому що у нас водії куди-то спішать, опаздують куди-то, як сюди. І проїжджають то на жовтий сигнал світлофору, то на красний. І виходить у нас аварійні ситуації. Одна з типових проблем для міст України – це страх конкретизації функцій різних частин вулиці. Але саме конкретизація дозволяє зробити її зрозумілою і більш безпечною. Перехрестя Старокозацької та Андрія Фабра, в минулому Серова та Комсомольської. Працюють всі світлофори та наявні необхідні знаки. Проїзд на червоне та перевищення допустимої швидкості. Ось і причина ДТП, що тут трапляються. Поки спілкуємося з патрульним, половина пішоходів дружньо порушує ще одне ПДР. А можна здесь нельзя переходить? Нельзя дорогу переходить. Вам интересно, почему? Пищал светофор о том, что можно переходить. Да. Ну извините. Планируем больше не нарушать. Обіцяєте? Однозначно. А ось ласий шматок асфальту – перехрестя Чернишевського Гоголя. Окрім цікавого пішохідного переходу, який закінчується стіною, це перехрестя заборонених поворотів ліворуч. Дуже аварійно небезпечний, тому що на ньому дуже багато відбувається аварій. На даному перекрестку встановлені знаки. От ми бачимо один движення тільки прямо або направо. Так же само, коли по Чернишевського вверх їдуть, такий же самий знак там встановлений. На вулиці Гусенка і на вулиці Гоголя встановлені знаки 4-2, поворот тільки направо. Та водіїв автівок будь-якого класу такі заборони не бентежать. Лише деякі під прицілом відеокамери вирішили не порушувати ПДР. Досить часто тут можна побачити патрулі на варті закону. Жартують, якщо впродовж дня оштрафувати всіх порушників, то казна міста стане більше десь на мільйон. Та якби дорожня розмітка тут була і не закінчувалась, як зазвичай, до перехрестя, вона б підказувала водіям, куди можна, а куди зась.
Їдемо далі. Менш популярне перехрестя Виконкомівської зі Старокозацькою, але також аварійне. Нібито все у нормі. Знаки, що кажуть, хто головний, а кому поступитися. Та пішохідний перехід на нерегульованому перетині вулиць. На цьому перекрестку теж дуже багато відбувається ДТП, так як водій, який проїжджає по Сплакомовській, у них немає обзору, зліва машини, коли двигаються, йде підйом, немає обзору у них. І світлофор тут буде недоречне через незначний потік руху. Але поки ми спілкуємося з патрульним, позаду нього жінка ледь встигає перебігти вулицю по переходу. Чим більше перехрестя, тим більша небезпека. Тут взаємодіють всі учасники руху. Кожен з них повинен бачити інших і бути помітним. А також розуміти, хто і куди прямує. Юрій Лозовенко, спираючись на дані міського департаменту правопорядку, створив карту аварійних та небезпечних ділянок у Дніпрі. Яскраве видовище. Та, на жаль, їх забагато. Закономірності такі. Це переходи нерегульовані, пішохідні переходи через багатосмугові дороги. Це великі перехрестя з інтенсивним рухом, які є або нерегульованими, або неправильно налаштовані світлофорні об'єкти. Саме на самому перехресті, власне, як рухатися автомобілям, ну, водії в автомобілі трошки губляться, оскільки немає правильної розмітки. За кордоном, в Європі, в Америці, в інших країнах дуже поширено подовження розмітки на перехресті, щоб показати, що, наприклад, з цієї лівої смуги треба зробити такий радіус повороту, щоб в'їхати в ліву смугу поперечної дороги, да? Що так треба об'їхати демонстрівець безпеки чи пішохідний перехід. Досвідчені урбаністи стверджують, перехрестя потрібно робити максимально компактним, що дозволяє збільшити зону огляду для водія, який бачить звуження, загострює увагу, знижує швидкість. Звичайно, цей момент потрібно враховувати на стадії будівництва, але є безліч інших допоміжних факторів. Дуже важливо мати на всіх перехрестях і пішохідних переходах розділові смуги безпеки, острівці безпеки. У нас навіть по нашим українським стандартам магістралі загальноміського значення, типу Слобожанського, обов'язково повинні мати фізичний розділювач зустрічних потоків. Плюс він показує межу початку перехрестя. Тобто, якщо він обривається і починається, показується пунктиром лівоповоротна смуга з радіусом повороту, ми розуміємо, що це вже межа перехрестя. Одне з найпроблемніших перехрестя, звісно, Слобожанського проспекту та Калинової. І це при тому, що воно регульовано і навіть має підземний перехід, хоч і не добудований до кінця. Та тут забули врахувати потреби маломобільних груп населення. Якщо подумати чисто логічно, то робити підземний перехід на регульованому перехресті, у нас вже є світлофори, у нас вже машини зупиняються, то що заважає просто правильно поставити пішохідні секції світлофорів, нанести розмітку регульований пішохідний перехід і правильно налаштувати цикли і фази світлофору. Як доказ, під час спілкування чоловік, якому важко самостійно спуститися на 4 метри під землю, ризикуючи життям, переходить небезпечне перехрестя. Саме для цієї розв'язки Юрій змоделював, як саме все може функціонувати. Виділяється окрема фаза для повороту ліворуч центру на вулицю Калинову, коли є виділені смуги руху для громадського транспорту, коли є фізичні острівці безпеки. Можливо, якщо за реконструкцією можна було б зробити, виділити лівоповоротні потоки каналізовані з Калинової ліворуч на виїзді з міста, зі сторони вулиці Калнишевського в центр також лівоповоротний потік. Ну і знову ж таки пішохідні переходи наземні, велосипедні переїзди, і воно все при правильній організації циклу світлофору, воно буде працювати. Долаємо 300 метрів вздовж проспекту і ми вже на наступній зупинці. Поворот ліворуч для автівок заборонений. Лише виїзди з прибудинкової зони. Та навіть тут неможливо почувати себе зручно та безпечно. Фізичне розділення, фізично відділений перехід стрільцями безпеки посередині – це основний момент, найперший, який має бути. Другий момент, який ми бачимо, оце дерево. Мабуть, не дуже правильно, що дерево знаходиться між пішоходами, водіями, які очікують на проїзд. Я за озеленення, але, мабуть, не в таких місцях, як тут. Тут все-таки треба буде забезпечувати максимальну видимість. Потім ще момент – пониження. Що не так з пониженням? За новим ДБНом благоустрій території 2011 року бордюри мають бути понижені по всій ширині переходу. Тобто по всій ширині розмітки мало б бути низький бордюр. Та й намальований острівець безпеки посеред восьмисмугової дороги виглядає не надто привабливо. Отже, вздовж цього проспекту
Ми маємо розділювальну смугу, яка є лише п'ятою додатковою для приватного транспорту. Достатньо лише поставити, наприклад, на цьому перехресті два острівка безпеки, і одразу ми убезпечуємо як пішоходів, так і інших учасників руху. До втілення активного дизайну вулиць міста було б непогано відновити всі необхідні дорожні знаки. Народні борці за правильне поводження на дорозі та поруч з нею кажуть, проблема комплексна. В місті у нас доволі серйозний хаос зі знаками, точніше, з їх відсутствием. Їх банально немає, навіть якщо цей перекресток, то, собственно, тут навіть не знак рухання по полосам, хоча він бути должен. При этом, естественно, как правило, у нас практически везде отсутствует разметка, а если она есть, то она не, часто неоднозначная, когда в прошлом году нарисовали одну, в этом году она уже подстерлась, нарисовали другую, которая с первой не совпадает. Це, звісно, теж вводить заблуждення. Та, звісно, водійська етика, яка страждає чи то від незнання елементарних правил дорожнього руху, чи то від свинського ставлення до інших, додає активіст. Розбираємо перехрестя біля одного з торговельних центрів, де нещодавно за участю міністрів та нашого мера відкрили новий ЦНАП та сервісний центр МВС. А от із транспортною розв'язкою тут так собі. Звісно, під час візитів високопосадовців на проспекті Слобожанському взагалі не працює жоден світлофор. А от у години пік для мешканців Лівобережжя – це одне із семи кіл пекла. Все просто. Немотивовані фази роботи світлофора, через що поворот ліворуч неможливий для жодного потоку, поки не проїдуть всі автівки. Є можливість по ці розділительні полоси, які доволі широкі, на подобних з'їздах можна на них делать отдельную полосу для съезда. Туда останавливают, заезжают те, кому нужно повернуть налево, и все остальному, по остальному потоку не мешают. Поэтому я считаю, что на таких больших магистралях легко можно выделять без ущерба для пешеходов те же самые велодорожки. Та не думайте, що ми не помічаємо й важливі зрушення. На перехресті Путилівської з Калиновою, що позначено на карті як аварійне, перед нашою інспекцією встановили світлофор. Місцеві чекали на це добро 10 років. Я як многодітний папа хочу заявити, що це дуже благое діло, тому що лично мене чуть з дітьми по разу не збили на нерегулюємому перекрестке. А тепер ця проблема автоматично вирішиться. Дуже добре, низький поклон нашим нинішнім властям. Ну, інцидентом у мене не було, звісно, але тут необхідний світофор. Ми давно чекали, так. Чому? Тому що дорогу не перейдеш. Лівоповоротні потоки, у нас є об'єкти інфраструктури, у нас є тут неподалік школа, у нас є тут будинок творчості, часто переходять діти. Дуже позитивні зміни, я готовий просто поаплодувати за це все, що робиться. Тут встановлюють регульоване перехрестя, будуть регульовані пішохідні переходи. Я сподіваюся, ще буде підсвітка, особливо дальнього пішохідного переходу, оскільки від світофорів можна це організувати. Чисто моя персональна думка, через те, що ми маємо там калюжу на пішохідному переході, його б треба було б зробити підняти. Понад 5 років намагалися налагодити діалог із владою та Дорсервісом. І от нарешті. Вони почали чути один одного і навіть, каже Олександр Слободенюк, дослухатися. А незабаром у місті можуть з'явитися оновлені дорожні знаки. Мы можем выходить со своими предложениями. Эти предложения учитываются при приоритетности, потому что знаков да, надо много, все не нужны сейчас. Но когда там приоритетность есть, что в первую очередь надо сделать знаки приоритета и пешеходные переходы, потом уже там все остальное. Там либо где-то куда-то перепроектировать какую-то улицу, ну тоже прислушиваются, навстречу идут. Наразі при міськраді збирають нову робочу групу Smart City, аби фахівці добровольці моніторили, розробляли, удосконалювали та впроваджували нові ідеї. Пані Яніка спеціалізується на IT-розвитку міста та країни. І хоча дорожня система не в її юрисдикції, в майбутньому чітко розуміє, що саме вона може зробити. Це зробити, наприклад, карту, де можна подати своє заявлення, наприклад, тут немає відмітки, або тут світофор там не працює, або так далі. Це ми можемо робити. Smart City навіть більше, наприклад, якщо світофор не працює, то сам має подати сигнал, що я не працюю, пожалуйста, починіть. Та як водій, пані Яніка, дорогами України без навігатора або іншого підказувача не пересуває. Адже зрозуміти інколи, куди ти їдеш і звідки, просто неможливо. Коли виїжджати навіть з міста, то це хуже. Тобто реально нет іноді, я не розумію, мені направо чи лево, чи откуда я должна угадати направо чи лево. Але це навіть скоріше, виїжджаю з міста, я часто проїжджаю між містами, і там це більше ще. Але менталітет, тобто те, що неуваження. Навіть якщо я бачу знак, мені все одно.
Я до приходу как раз со временем. Окрім суцільних та пунктирних смуг, інших елементів дорожньої розмітки знайти у місті майже нереально. Тож, якщо ви гість Дніпра, шукати підказку під колесами не варто. Окрім знаків та світлофорів, доведеться довіритися власній інтуїції. Вже сьогодні ми намагаємося покращити наш міський простір елементарними та невитратними способами, пропонуючи і пропонуючи ідеї, які вже давно взяли на озброєння за кордоном. Головне – бути почутим врешті-решт. А от навчитися поважати свого сусіда – це залежить лише від нас. Хочеться попросити водителів і пішоходів, учасників дорожнього движення, щоб були більш внимательні на дорозі, більш культурні. Даже когда ты находишься на главной, надо быть очень внимательным и уважать других учасників дорожнього движення. У рамках проєкту «Розумні дороги» разом з експертами з інших міст і громадськістю активісти Smart City Дніпро пропрацюють деякі небезпечні місця з карти концентрації ДТП та запропонують міському керівництву, як вирішити проблему вулиць, що перетворилися на автомагістралі. Головне – не залишатися осторонь. Розумна і безпечна дорожня система – це те, без чого неможливе життя у сучасному місті. Стосовно Дніпра, то радує вже те, що є люди, які цю аксіому розуміють. У всьому іншому – все як у старому доброму анекдоті про оштрафованих водіїв. Ти розмітку бачиш? Ні. Ну і я ні. А вона є. Може, колись ми з такого гумору дійсно посміємося? Це все на сьогодні. Побачимось. Шановні телеглядачі, якщо ви стали свідками події від кумедної до надзвичайної, маєте її відеозапис і згодні розмістити в нашому ефірі, телефонуйте або шліть листа. Станьте співавторами програми «Насправді».